Президент Франції Еммануель Макрон та міністр оборони України Рустем Умєров відвідали бригаду Анни Київської. Формальне вступлення України в НАТО, ще раз підчеркну, нічого в цьому сенсі не поміняє. Тому ми б'ємося не за то. Ослаблення наших позицій, все ціло. Ну, хотите, вступайте, давайте окружим себя НАТО по всему периметру, раз это не страшно. Франція надає цій бригаді значну підтримку. Вона надасть бронетехніку, самохідні артилерійські системи, вантажівки, системи ситуаційної обізнаності та інше необхідне обладнання. Завдяки цій допомозі підрозділ повністю буде оснащений для виконання бойових завдань. Ну, дивіться, по-перше, тут так трошки треба підцитувати, піднагадати, що разом з літаками будуть ще підготовлені пілоти, 24 пілоти, курсує така інформація, не озвучував її місьєр Корню, не було жодних інформацій офіційних, але є інформація публічна. І в французькому публічному просторі, в інформаційному публічному просторі ця інформація фігурує, і вона є абсолютно зрозумілою. Якщо 24 пілоти, це означає, що готується 20 бортів готується передати Україні 12 приблизно до кінця зими 25-го року. Так, це в обговореннях. Не там перший квартал, це звичайно також, можливо, там на весну говорити, що саме це весною, але це ні. Я думаю, що люди, які ближче до джерел інформації, вони володіють найкраще і насвітлюють її властиво в цьому напрямку, що це буде достатньо скоро. Наступне, було озвучено місця, де будуть домодернізовуватися ці «Міражі-2005», і властиво це свідчить про те, що вони отримують усе те найновіше обладнання, яке може бути надано цьому літаку. Тому що це буде такий зірцева передача, бо Франція зацікавлена в тому, щоб зберегти контакти з Україною після війни, зацікавлена в тому, щоб мультиплікувати своє виробництво літаків і взагалі авіаційної промисловості, тим, щоб отримати партнера за межами Франції, в Європі, за межами Франції. Розглядалася з цього приводу Румунія. Румунія надалі в контексті, але через те, що Румунія взяла собі на озброєння американські літаки, американська авіація там домінує, французькі літаки там не представлені, тому що це дуже близькі країни обидві, і Франція, і Румунія, і в безпековому, і інформаційному, і економічному просторі. То зараз так розглядається Україна, і Україна мусить скористатися цим шансом, тому що це шанс є підставовий, якісний, і треба завжди використовувати ті можливості, які надають обставини. Тобто літаки будуть, і літаки до списання, тобто на заміну їм мають прийти «Рафалі», це коло 2000 літаків. Звичайно, всі вони в різному стані, це не можна говорити про те, що вони всі там літають, і якісь літаки можна довести до кондиції, але це свідчить про те, що замінно-ремонтна база є потужна, дуже потужна. І звісна річ, що Україна буде тут в даній ситуації мати кращі стосунки. Це одразу покращить, поглибить і ув'яже Париж і Київ новими міцними зв'язками. Це важливо, і Франція, як і Німеччина, вони є домінантами в забезпеченні європейської безпеки і економічного потенціалу Європейського Союзу. І тому це важливий партнер, який дасть можливість Україні швидше, якісніше і незалежніше від обставин, незалежніше від змін президентів у Сполучених Штатах, розбудовувати свій військово-промисловий і безпековий комплекс. Шкода, що не відбудеться ця, ну, принаймні поки що не відбудеться ця чотиристороння зустріч Франції, Німеччини, Британії та Сполучених Штатів, яка мала бути перед Рамштайном або в рамках оцього особливого Рамштайну, бо і він наразі відкладений. Це мало бути таке ядро, так, міжнародної допомоги Україні, яке б, як я розумію, могло би визначити навіть якісь перспективи там подальшої допомоги, але наразі не зрозуміло, чи відбудеться ця зустріч і коли вона може відбутися.
Зустріч відбудеться. Це тут, ну, принаймні, я не бачив жодної тіні сумніву в заявах ані Єлісейського палацу, ані Матіньонського, тобто від прем'єра і від Кабінету міністрів, всі, хто люди уповноважені Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, ні, готується. Більше того, поширюється пакет перспективної співпраці. Ось зараз Наваль Груп видала на гора якісний достатньо надводний дрон, який практично у заявці, в репрезентаційній, в рекламній заявці, він означається як той, який пройшов випробування в Україні. Тобто, ну, звичайно, не цей дрон, але усе те, що було напрацьовано в українських бойових умовах, отримало підтвердження, отримало місце в цьому дроні надводному французькому. Ну, по-перше, хотів би зазначити, що до цього нафтового терміналу, він дійсно найбільший на території тимчасово окупованого Криму, є ще в Севастополі. Це не натяк, це навіть не анонс, це те, що відбудеться обов'язково. Так от, що стосується Феодосії, то це вчетверте була спроба, і вона виявилась нарешті вдалою, дібратися до, скажімо так, масового знищення того, що там є. Два рази намагалися наші бойові комарі залітати туди ще в листопаді-грудні минулого року, потім 3 березня, вже нинішнього. Також було пошкоджено певне обладнання, яке зупинило на кілька днів, принаймні, цей морський термінал нафтоперевалочний. І, власне, цей раз уже бачите, що сьогодні, вірніше, вчора ввечері, за 6 хвилин, це 20.39 і 20.45, знову пролунало два вибухи. Як повідомляється, ну, з наших джерел, принаймні, що це вже, можливо, вибухають резервуари з бензином, не нафто, суто продукти, і є ще залишається там газ. Я сподіваюся, і до нього теплом'я добереться. Принаймні, з певних таких локацій 20, 21, 25 кілометрів, це населені пункти, які знаходяться на такій відстані від Феодосії, цей дим видно. Зараз він, вітер змінив трошечки напрямок, понесло той дим у бік моря. Він не такий, як зараз ви демонстрували, що може підтверджувати якраз, що бензинові продукти зараз палають, можливо, і газ уже долучився цим ранком. Що стосується знищення, а можливо, ми будемо говорити про знищення цього терміналу, це було б дуже круто, тому що, по-перше, прослідковується ланцюжок відповідних дій. Спочатку, я нагадаю, були нафтопереробні заводи на Кубані, тобто це Ростовська область, Краснодарський край. Потім було знищення у серпні остаточно вже тих паромів, які перевозять саме пальномастильні матеріали, залізниця, його підкреслюю. Ну, один з них, той, що пішов на дно, найбільший, це Конрад Рей. І тепер вже перебралися, як кажуть, на цей берег, на рідну землю. І тут вже знищення йде або нанесення ударів по нафтоперевалці саме тут, на території Феодосії. Феодосійський морський нафтоперевальний порт. Це не просто база зберігання пального. Звісно, те, що пальне буде втрачено, це дуже добре. Абсолютно добре, що це, дай Боже, буде максимально пошкоджено цей порт, його інфраструктуру. А не менш важливо те, про що ви так трошечки з натяком, і я маю відповісти на той натяк, сказали про панцир. Там не лише панцир, це зона відповідальності 18-го зенітного ракетного полку військово-космічних сил Російської Федерації. С-300, С-400 – це те, що вони стоять на озброєнні. Вони відповідають за Феодосію. І, власне, на території підприємства вже підтверджений факт, знаходився панцир С-1, який, ну, вже середньо на території об'єкту мав його охороняти і відбити вже останню, що пролітало атаку. Не відбулося. Навіть більше того, є інформація, що навіть аналогів НЕТ-ППО не працювало. Тобто, те, що прилетіло, на сьогодні існує як мінімум 4 версії, що це могли бути там Шторм Шедоу, Атакамси, що це могла бути паляниця або якийсь інший вид ударного безпілотника. Я, чесно кажучи, не можу достеменно сказати, що з цього перерахованого прилетіло. Можливо, це щось нове, про яке, ну, такими натяками говорив президент України, потім говорив і міністр оборони Сполучених Штатів Остін, який казав, що українців є така зброя. Якщо вона є, то дійсно випробування тоді пройшли дуже суперово.